28 березня в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я відбулася презентація нової експозиції «Подорож в крихкий світ фарфору». Здійснити її можуть не тільки городяни, а й гості міста. Другий раз в музеї ми відкриваємо виставку, посвящену цьому дивительному, хрупкому фарфору. Виставка, яка носить названня «Путешествие в хрупкий мир фарфора», стала спустя 7 років появляється у нас заново. На відкриття виставки запросили співробітників інших музеїв міста, журналістів і шанувальників цього виду мистецтва. У невеликому затишному залі в скляних вітринах можна побачити столові, чайні та кавові сервізи, вази, статуетки, декоративні тарілки, а також оригінальні подарункові вироби. Фарфор завжди являвся предметом розкоші, предметом, який передавались по наслідству, яким дорожили. И музей на протяжении уже многих лет собирает предметы искусства, предметы быта, фарфоровые статуэтки, фарфоровую посуду, бережно хранит, оберегает. И вот желает поделиться с измельчанами вот такой вот маленькой, но очень интересной выставкой. Лариса Землянська розповіла про те, де вперше з'явився цей вид кераміки, про його історію, про легенди, які оточували ці тендітні твори. Фарфор означає імператорський, поэтому именно этот предмет изначально могли у себя иметь коронованные особи. Фарфор вперше був отриманий в 620 році в Китаї. Спосіб його виготовлення довго зберігався в секреті. Необхідно зауважити, що з сучасної точки зору він м'який, оскільки в його склад входить менше каоліну. Він опалюється при більш низькій температурі і менш міцний. Секрет тримався в строгій тайні, і в Китаї був закон, хто нарушить цей закон, тому отрубять голову. Лише в 1708 році саксонським експериментаторам Чірнгаус і Бетгеру вдалося отримати європейський твердий фарфор, який став абсолютно новим продуктом в області кераміки. Найбільш відома є мануфактура Мейсон, колибель європейського фарфору. Скрещені сині мечі – це емблема саксонського фарфору з багатою, більш ніж 300-літньою історією. Это один из самых престижных логотипов. В Україні ця галузь розпочала розвиватися в кінці 18 століття. На жаль, в 90-ті роки минулого століття багато підприємств закрилися. Зараз працює лише Дружківський фарфоровий завод. Гості музею дізналися, як відрізнити фарфор від фаянсу, якими способами виготовляли мережені статуетки і квіти, які неможливо відрізнити від натуральних, і ще багато цікавих фактів. Після урочистого відкриття виставки відвідувачів запросили на чаювання старовинного музейного самовара. Музей Придунав'я запрошує на екскурсію в крихкий і прекрасний світ порцелянових виробів всіх, хто любить цей благородний і найбільш досконалий вид кераміки. Отож, не гайте часу. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.